Я виписую собі мої страхи, і в мене є один страх – бути. Тійка нас взяла з собою. І ми... Поки ще штучний інтелект не вийшов на високий рівень, ми могли самі собі допомагати. Там спробуємо зробити максимум. Занурювалися в воду, і там було 14 градусів. Я говорю також про вісцеральне ожиріння, яке теж, в свою чергу, небезпечне. Так, ну що, ми покинули автомобіль і мали пересісти на автобус. Але автобус вчасно поїхав. Він не хотів бути з нами, не хотів з нами сьогодні товаришувати. Каже, ой, блін, каже, зараз той Романів прийде, коротше, ні, ну не, я їду швидше. І він поїхав. От, і нам доведеться чекати інший автобус. Ми вже от вийшли з кафе, пили експресо, як завжди. Припаркували біля автовокзалу, щоб потім можна було спокійно прийти та присісти просто зразу в комфорт і не чекати інших автобусів. Бо це насправді дуже... виснажує, коли ти багато часу витрачаєш на дорогу. Але коли дорога пряма, коли ти їдеш, наприклад, між міським автобусом, от тоді є міні-задоволення, тому що Настя може повчитися, я можу повчитися. Я проходжу курси для того, щоб бути завжди з вами, завжди в вашому потоці, такого наповненого стану, енергії, для того, щоб надихати вас, надихати себе, ну і рухатись до наших цілей. Як ти? Доброго тобі здоров'я! Сьогодні другий день, ми з тобою сьогодні будемо розбирати важливу тему. Тему схуднення і також тему дієти. Схуднення та дієти. Але для початку я хочу тобі представити свій перший влог, де ти можеш більш детальніше познайомитися зі мною, з моїми мріями. Тут я лише нагадаю, що моя ціль – це здобути результати у фізичному тілі, трансформація, дійти до відсотку жиру за 100 днів, 5% натурально, без гормонів, без пігулок, без спортивного харчування, без пігулок, і зробити це максимально простими тренуваннями. Я також поставив собі паралельно цілі, про які я озвучував, це віджимання, підтягування та бруси. Ось в даному випадку, там, в першому відео, ти дізнаєшся, які саме я собі поставив цілі. А зараз ми продовжимо до того, щоб трішки розібрати важливу тему. Тему, яку не розбирає багато людей. Чому вони її не розбирають? Тому що вона для них важка. Вони вже деколи кидають просто на це все, що в них було. Нічого не отримують, потім взагалі забувають потихеньку. Що це таке? Тема схуднення і тема дієти. Здавалося б, дуже прості теми. Дуже банальні теми, правильно? Всі вже все знають, всі знають, як худнути, всі знають, як позбуватися зайвого. Але не тут-то було, розумієш? Люди втрачають мотивацію, втрачають натхнення вже після декількох спроб. Якщо би було так просто, не було би 97% ожиріння у світі. І я говорю також про вісцеральне ожиріння, яке теж, в свою чергу, небезпечне. Ми зараз з тобою, зібравшись тут, у цьому влозі, відкриваємо діапазон розширення, маємо дивитись широко на цю проблему. І справді, дуже важливо це робити. Хочу тобі сказати, якщо ти все-таки хочеш більш детальніше розібратися у своїй структурі, своєму тілі, я можу говорити важкими словами, використовувати важку термінологію. Якщо ти щось не розумієш, пиши обов'язково в коментарях, підписуйся на мою сторінку, на мій Ютуб. Я там завжди розписую, деталізовую якусь важку термінологію, яку важливо знати в сучасному світі, для того, щоб здобувати прекрасний результат. Я з тобою рухаюсь вперед, ми з тобою діємо, наповнюємось для того, щоб результат був суцільним. Ми працюємо як натхненники один для одного. Мене звуть Ростислав Романів, я євродієтолог. Якщо ти ще не бачив мого першого відео, у мене деколи приходять запитання такі цікаві. А ти де зараз знаходишся? Чому ти там знаходишся? Так? Ще у 2017 році я переїжджав в країну, Іспанію, для того, щоб тут адаптовуватися. У 2017 році відбувся мій перший такий адаптаційний проміжок. І зараз я знаходжусь тут вже близько 8 років. 7-8 років. Тут я допомагаю людям. Так само не покидаю. Не полишаю людей, які знаходяться у нас. Я завжди з 2017 року мав таку ціль – допомагати людям в Євросоюзі і ціль – допомагати людям в Україні, відповідно здобуваючи знання по цілому світу. Бо лише там знаходиться правда. І це насправді дуже-дуже цікаво і дуже важливо.
що таке дієта, що таке схуднення? Давай ми повернемось до цієї теми, щоб ми її закріпили. Так ось, що таке схуднення? Багато людей плутають дієту і схуднення. Вони впевнені, що дієта і схуднення – це однакові речі. Тобто треба поєднати ці дві штуки, як дієту і схуднення. Але це обман. Не треба цього робити. Ніхто не поєднає схуднення і дієту. Схуднення – це процес ліполізу в твоєму організмі. Коли твій організм використовує невигідну формацію енергії. Чому невигідно? Тому що організму треба для того дуже багато кисню. Тому що людині треба для цього дуже багато вітамінів та мінералів, для того, щоб запускати ці цикли. Для того, щоб прийшов період схуднення, потрібна стабілізація, щоб організм позбувався зайвого в потоці. Він не входив в кризу і через кризу йшов до позбуття чогось, правильно? Треба, щоб ти зібрався до схуднення, до, наприклад, навіть от маленької кількості жиру, яку ти хочеш скинути в своєму організмі. Має бути ціль наповнити організм настільки, що він позбувся цього, бо він бачив це як зайве. І це дуже важливо. Якщо ти цього не зробиш прямо сьогодні, не перемкнеш собі цей перемикач, скажімо так, адекватного сприйняття світу, тоді нічого з цього не вийде. На жаль. Чому? Бо більшість людей, 97% в ожирінні, вони думають, що не все знають. Вони думають, я зараз поїм, я зараз поживу, потім вімкну дієту, а воно спрацює. Дієта у форматі взяти і схуднути – це застарілий метод. Дієта, вона для того, щоб лікувати тіло в великих таких проміжках. Тому я завжди за те, щоб було раціональне харчування, за те, щоб його максимально доступно відкривати у наш світ. Це дуже важливо. Раціональне харчування – це та штука, яка буде допомагати мені і тобі рухатися на нашому шляху трансформації студенного марафону. А зараз я хочу, щоб ти забув, що дієта – це і є шлях до схуднення. Скоріше, наповнення тіла усіма нутрієнтами є адекватним шляхом для схуднення. Та, можливо, в когось або в тебе раніше, в твоїх близьких. Ти знаєш багато історій, в яких спрацювало, коли люди, як то кажуть, закривали рот, нічого не їли, і отримували результат. Справді, це реально, це можливо, і це факт. Проблема лише в тому, що такі люди, як правило, розхитують свою лімфатичну систему. Дуже активно розхитують її. Відповідно, деякі люди доходять до того, що вони можуть буквально за тиждень позбутися 5 кілограм. Але там немає адекватності, там немає прозорості. Чому? Тому що 1 кілограм жиру для того, щоб провести ліполіз, буде відбуватись в такій тонкій парадигмі, коли ти, наприклад, береш от 1 кг жиру і спалюєш його, це виходить 7600 калорій чистими. Якщо ці калорії перевести в АТФ, в одиниці АТФ, затрати кисню, організму от по базовому рівні виживання, наприклад, витрачається там 1400 кілокалорій, та, в середньому 1500-1400. Тобто ти нічого не робиш, лежиш на дивані і тратиш ці калорії, але і нічого не їсиш. Тобто, якщо ти вмикаєш голодування і робиш багато активності, відповідно, ти ще й витрачаєш мінерали. Але ми за це зараз не будемо говорити. Ми поговоримо про лише один фактор. Коли ти у своєму харчуванні просто перестаєш їсти. Тобто, ти втрачаєш 1500 кілокалорій. Добре, ти будеш тренуватись. Ну, потренуєшся ти день-два, а потім будеш мати проблеми. Так? Чому? Головні болі, виснажливість, апатія. Бо багато мінералів просто злітають з твого тіла. Їх просто нема. Їх недостатньо. І це якраз працює в такому форматі. Тобі важливо думати наперед. Думати про те, що твоє харчування має бути наповненням твого тіла усіма відповідними мінералами. Я тобі скажу, що твоє тіло – це ідентичність твоїх дій попередніх. Тобто, як ти діяв, як ти мислив, раніше мислила, так ти зараз і виглядаєш. О, Ростику, це ж прикро, я ж навіть не знав, що так мислення впливає на мене. Ні, просто твоє мислення, твій підхід до твого ж здорового харчування призвів тебе у формат нездоров'я. Ось і все. Тепер ми з тобою маємо змінювати цю парадигму. Якщо ми її змінимо, вона буде працювати. Якщо ми її не змінимо, вона працювати не буде. Добре? Саме тому ми зараз в тому влозі
Продовж 100 днів будемо розбирати цю тему, будемо розбирати максимально цікаво її, щоб ми доносили всі важливі аргументи, які нам будуть дуже цінними. Саме тому став зараз підписочку, став прямо зараз підписочку тут, клікай, і дзвіночок. Так ми разом будемо досягати цілей, твоїх цілей і моїх цілей. Ти знаєш, мої цілі можна побачити чітко в першому влозі, завжди туди можеш зайти, подивитися, я там їх озвучу. А зараз ми будемо рухатись вперед, пізнавати раціональне харчування, занурюватись у цей світ. Сьогодні в мене будуть тренування, активності, і в даному випадку ти їх побачиш. Дякую тобі за те, що ти зі мною. Вперед! А що буде далі? Так, ну що, ми присіли, зараз вже от будемо в автобусі. Все-таки цей водій, точніше, водійка, так? Що тут за на мені не фокусується? Водійка нас взяла з собою, і ми починаємо, вирушаємо маршруточки. Двох? Вау, точно, я просто тоді... Ага. Чекай, буде тепер, Так, ну що, початок прогулянки. Зайшли в кафе називається Панадерія, типу хлібобулочне. Просто хотів попити кавуху. Експресо, соду, як кажуть іспанці. Але також мене відволікло те, як вони її готують. Немає. Так, ну ми приступаємо зараз. Прийшли завдяки цьому виду і турнікам, спробуємо зробити максимум, скільки ми можемо витягнути сьогодні. Але важливо те, що буду пробувати сьогодні підтягнутись на максимум і робити брус. Тому це буде такий випробувальний другий день. Hey kid, don't ever let them get inside your head. Tell you what to do in life instead. Є, круто. Твікс вийшов прикольний. Мені сподобалось. Потрібно зараз без перепочинку робити на максимум, піднімати те, що я говорив у попередньому влозі, відео, те, що я знімав. Ми робимо, тренуємось до задишки. І максимально збільшуємо поріг відключення з аеробного в анаеробний стиль, про який теж розповідав у першому влозі. Подивись. Все? Ну що, ти готова бути в кадрі? Готова бути в кадрі. Давайте так, дозакріпимо тему, яку ми розпочали з вами. Ми зараз прийшли не туди, куди потрібно, коли мали намір прийти. А чому? Тому що ще з дитинства я любив каву. Любив каву, яка називається марка, точніше, її Лавацца. Мені здається, що це арабіка чи робуста. Я не знаю, який саме сорт, але вона така гіркенька, смачненька, інколи солоденька, залежно від пропорцій. Ми зараз з Настю знаходимося в такій стадії, коли ми хочемо якихось трансформацій і удосконалення, як і кожен з вас. От ти, наприклад, дивишся це відео, так? Ти хочеш якоїсь трансформації. І я впевнений, що в тебе ця трансформація вийде. Я знаю, що ти зараз переходиш в шлях пошуку. І це прекрасно, тому що багато людей застрягають на якійсь певній позиції. Те, що ми говорили сьогодні. Дієта – це не схуднення. Схуднення – це не дієта. Багато людей кажуть, знаєш, я їм як моя бабця, я їм як мій дідусю. І, значить, в мене буде так все, як в них. Ну, я не знаю, як жили ваші дідусі та бабусі. Якщо ви подивитесь на шкалу їхнього здоров'я, активного стану життя, скажімо так, біологічний вік, ви будете шоковані, що дідуся і бабуся не мають такого вже авторитету, який би хотіли скопіювати для вашого здоров'я. Тому, в принципі, треба вибудовувати нову систему, треба міняти парадигму, треба робити так, щоб поки ще штучний інтелект не вийшов на високий рівень, ми могли самі собі допомагати. Максимально допомагати, тому що зараз ніхто не зацікавлений в тому, щоб нам допомогти. Ніхто. Ти зацікавлений, щоб допомогти собі. Я зацікавлений в тому, щоб допомогти собі. Настя зацікавлена в тому, щоб допомогти собі. Ми зараз працюємо в тій позиції, в якій люди, кожен сам за себе. І оця штучна спільнотність, коли всі там збираються, вони навіть поглядом один одного критикують за столом рідні, близькі люди.
чи в цьому є щастя життя, чи в тому є пріоритетність, терпіння оцього, цієї ненависті прихованої, яка збирається. І вони з кожного ранку зустрічаються, дзвонять своїм рідним, близьким, з ними спілкуються для того, щоб бути хорошою. Настав час діяти для себе, любити себе. І тут почнеться щастя, яким ти зможеш ділитись на майбутнє. Саме з цього такого моменту я хотів розпочати, що ми зараз змінили локацію, просто ми прийшли, нам дали декілька відмов. Тобто ми прийшли в один ресторан, там не було того, що нам потрібно. Прийшли в другий ресторан, там не було того, що було потрібно Насті. І ми сказали, боже, та нічого страшного, окей, супер. Прийшли в третій, хотіли присісти, сказали, ні, знаєш, щось там нам не підійшло по шуму. Поміняли. І ми зараз тут з тобою записуємо це відео. Завжди дозволяй собі внутрішньо зростати, змінювати цю парадигму. Бо якщо ти цього робити не будеш, ніхто крім тебе цього робити не буде. Вмикайся, дій, і ми бажаємо тобі наповнюватись, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ти теж зростала, дивлячись цей влог, оскільки чому? От людина має зростати, Настя, як ти думаєш? Для себе в першу чергу. Для себе. От. Покращуватися взагалі, ми тут, щоб покращуватись, рости ментально, фізично, збагачуватись. Коли приходять повідомлення нам от нашій команді по раціону, подяки. Що ми в першу чергу їм кажемо? Це ваш під на вашій футболці. Наша стратегія, ваша довіра. Наші прорахунки, повністю деталізація всіх пунктів грамажу, ваше дотримання цих пунктів. Та це було легко. Та це було доволі просто, тому що ви знайшли те, в що можна повірити. Те, що привело до результату велику кількість людей. Але не було би вашої віри, не було би вашого поту на вашій ж футболці, не було б результату. Так я говорю нашим учасникам, які проходять приватний супровід. Та й взагалі будь-які напрямки супроводу. Груповий чи це з куратором. Діємо свідомо, вперед! Ба-ба! Інсайт сьогоднішнього дня. Плануй, дивись, деталізуй, надихайся. Завжди потрібно мати персону або людину, або, можливо, образ, до якого ти хочеш досягнути найближчих там 3-5 років, це буде оптимально. Тому що якщо ти цього не зробиш, в даному випадку ти не будеш бачити працюючої системи. Не будеш знати, в кого як вийшло. Знаєш, може здаватися, що це буде копіпастом. Але коли в тебе немає живого прикладу, тобі доведеться самій боротися за свої результати. Тому став для себе приклад. Дій в цьому діапазоні, в цьому форматі. Насолоджуйся результатами. Тому що ти здатний і здатна досягати таких результатів максимально. Рухаємося вперед, наповнюємось та діємо. Копіюй. Йо-хо-хо, хола, алоха, як кажуть корінні гавайці. Зараз я хотів би поговорити з вами про контрасти, оскільки зараз ви будете бачити, як я занурююсь в холодну воду, вона температури 18-19 градусів, вона не така холодна, ми раз були в Італії, розкажу вам історію. Занурювалися в воду, і там було 14 градусів, гірська вода, гірська річка, гірське озеро. І там справді було дуже холодно, тому що потім ти виходиш і ще було холодніше через вітер і тому подібні кліматичні умови, які там збиралися в центрі гір. Ось, але тут ми бачимо, що є басейник, він доволі таки теплий, порівняно з тим, де я ниряв саме у Альпах італійських. До чого це все? До чого зараз ми будемо провокувати систему ендокринну? Для чого нам цей стрес активовувати? Багато хто думає, що це стрес, що його треба уникати. Чи кип'яток, чи холодна вода. Та? Тобто два паралельних таких гралі, які в даному випадку приносують нам користь. Але багато людей цього не розуміють. Коли ми ниряємо в холодну воду, пори закриваються. Стимулюється багато гормонів. Йде утилізація цих гормонів, кортизолу, гормону адреналіну, норадреналіну, які в даному випадку нам шкодять, інколи піднімають нашу глюкозу просто так, з нічого, з будь-чого. Да? От з чого попало, наприклад, з того самого білку, який ми споживаємо, вважаємо таким корисним. Друга паралель, пори відкриваються, кип'яточок. Ось коли ми занурюємось в контрасти, відповідно, холодне, тепле. Дуже холодне, дуже гаряче. В цих контрастах ми закриваємо, відкриваємо пори, але крім того, ми стимулюємо нашу ендокринну систему. Відповідно, утилізація стресових гормонів при холодному, тому що вони використовуються, тому що вони виділяються в нашому організмі апріорі, у них є циркадні ритми. Відповідно, їх треба утилізувати.
бо життя нас готує до стресів, тіло готується до життя, тіло препарується. Тобто кажуть іспанці, «Yo estoy preparado, preparada». І вони це говорять тому, що коли вони готові, готові до чогось, і тіло завжди є в цій формі, тіло завжди балансує, але воно готове до чогось такого, що може змінитися дуже різко, до різких змін. Саме тому ми, як людство, живемо от в різних кліматичних зонах, можемо адаптовуватись і тому подібні речі. Але коли ти даєш також гаряче, холодне, крім того, що ти холодом гасиш стресові гормони, теплом ти активовуєш в подальшому ендокринну стимуляцію щастя. Ендорфіни, особливо коли ти так трішки пропікаєш своє тіло або ти в сауні довго, відповідно, це кардинальний стрес, який утилізує стресові гормони і плюс активовує твої гормони, які, вгадай, так, ендорфіни, гормони щастя, в даному випадку дофамін, частково гормон щастя, гормон активності, але серотоніни, з ними треба бути дуже обачними, все залежить від того, наскільки ти наповнений. Наповнена харчуванням, клітковиною, пребіотичною, пробіотичною масою. Тут вже ти заходь на мої соцмережі TikTok, Facebook, Instagram. Я там ділюся постами, відеорілсами коротенькими, де ти зможеш черпати інформацію, як це наповнювати. Тому що раціональний метод, він в цьому і полягає. А ми зараз з тобою будемо пробувати глушити стресові гормони з допомогою холодної води, яка ось в цьому басейні. І я думаю, що максимально варто витримати перший захід доти, доки буде вже холодно, трошки буде так морозити тебе по тілу. Ось тоді витримуєш цей момент, виходиш і далі розігріваєшся, собі можеш робити навіть якісь справи, якусь активність. Відповідно, стресостійкість буде зростати і стресоактивність в моменті, коли вона не потрібна, буде спадати. Дякую тобі, що ти зі мною. Рухаємось вперед. А ну давай подивимось, як я буду ниряти. Мені буде страшно. Але ціль є ціль, правильно? Отак. Тут зараз десь приблизно 200 людей, і плаває лише одна людина. Можете зрозуміти чому. Бо холодно, те, що я тільки що проговорював. Зараз я трішки розігріюсь, перед тим, як стартувати в холодний басейн, мені треба запампити. Я готовий. Ми стартуємо. Жодних очікувань, просто беремо і в холодну воду. Зараз моя ціль – максимально побути у цьому просторі холодної води, тому що я вже відчуваю, як моє тіло згуртовується, воно зсередини не знає, що відбувається, мозок починає генерувати багато гормонів, які на свою чергу беруть утилізацію гормонів стресу. І ті навіть стреси, що зараз активовуються, вони будуть теж утилізовані дуже швидко. Тому зараз я промерзаю, максимально плаваю довго і зустрінемось пізніше. Рок-н-рол. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent. Я виписую собі мої страхи, і в мене є один страх – бути в стані неволодіння інформацією. Представляєш, мій мозок, він супротивляється, він суперечить сам собі, тому що він, по-перше, не може все дізнатися. Є гігабайти, мегабайти, терабайти, багато інформації, які можемо засвоїти. Але мій мозок дає мені страх не володіти інформацією. Відповідно, я не можу всю інформацію знати. Якщо я буду євродієтологом, я не можу знати все про ремонт, я не можу знати все про програмування чи про щі. Я можу лише бути експертом, в чомусь одному удосконалюватись. І то я не вірю в граль, що вже хтось там дійшов до якогось певного рівня супердієтології. Це постійне пізнання. Тому завжди розвивайся, виписуй собі, шукай слабкі сторони і акцентуй увагу, що насправді вони сильні, бо ти можеш тоді сконцентрувати щось одне, і твій мозок не буде з тобою йти всупереч. Думай! Доброго тобі вечора. Ну що ж, наша активність на сьогодні завершена. Я поділюсь з тобою враженнями і надихну тебе на завтра. Завтра має бути кращий день, чим сьогодні. У тебе має бути прекрасний день. Запрограмуйся на це. Сьогодні ти бачила, що в мене в блозі була максимально наповнена енергія, максимально велика активність в аеробному стилі. Це все було в тому стилі, в якому я продукую життя і мої цілі на сьогоднішній день. Я так хочу. Я в цьому дію, я в цьому наповнений. Я хочу, щоб ти теж це зрозумів, зрозуміла, що дуже важливо мати якусь ціль. Бо я хочу, наприклад, досягнути 90 віджимань. І це для мене кардинальний буде ривок, тому що я робив 70, 75. Дуже рідко я доходив до високих результатів. Тут 90. І щоб вийти на цей режим, вийти на цей рівень, потрібен неабиякий ресурс. І тут потрібна щоденна концентрація. Я хочу наголосити, щоб ти кожного дня концентрувався, концентрувалась на тому, які мікроцілі ти вже реалізував, реалізувала у своєму житті. Які ти далі будеш реалізовувати. Тому що, якщо ти цього не робиш, низькі енергії будуть губити тебе. Невпевненість, розсіяність, хочу то, заводить тебе туди, куди ти зараз якраз прийшла. Якщо тобі зараз не подобається твій стан, в даному випадку міняй своє мислення. Міняй це, що тобі створює твій стан. Концентруйся на тому, що ти хочеш. Досягай цього внутрішньо. В першу чергу, це внутрішній баланс у твоєму тілі. Я тобі дякую, що ти був сьогодні зі мною, була сьогодні зі мною. Ти просто не уявляєш, наскільки це потужний ресурс бути у якихось мікро-дедлайнах, мікроцілях. Пропиши собі прямо зараз і рухаємось. Подивимось, як завтра, чи подолається мій мікрорекорд з віджиманнями. А як ти думаєш? Напиши в коментарі. Подолаємо завтра в лозі номер 3 мікрорекорд з віджимань. Ага. Я думаю, що подолаємо. Просто потрібен час. Потрібен час, потрібен ресурс і потрібне наповнення. І ми будемо цим займатися найближчі 100 днів. Тобто вже 2 дні позаду, ще 98. Рухаємось вперед. Дякую тобі. Па-па!